вітання в ефірі «Тема дня». На Дніпропетровщині завершився 10-й відкритий міжнародний турнір швидких. За звання кращої бригади екстреної медичної допомоги змагалося 18 команд із 7 областей України та команда із Білорусі. Детальніше про змагання та їх результати розповість директор Центру екстреної медицини Радій Шевченко. Добрий вечір. Доброго вечора. Пане Радію, тож, власне, кому належить ідея провести такі змагання на Дніпропетровщині? І як сталося так, що вони вже стали традиційними? 10 років тому дніпропетровська команда вперше брала участь у всеукраїнських галицьких медичних ралі. Там були представлені 27 регіонів України. На щастя, тоді був Крим, був Севастополь, 25 областей. Була одна команда із Польщі, одна команда із Літви. Тоді наші команди були, як виглядали, не дуже гарно. Були перекрашені, розмальовані, розфарбовані газелі з підвищеним дахом. Були якісь форми такі різнокольорові, у когось чорного, у когось синього, у когось зеленого, у когось червона. Практично не було обладнання, на той час ще не було в достатній кількості ліків. Всі бригади України фотографувалися на фоні польської, литовської команди, які були приведені до європейських стандартів, у яких було практично все. Ми у них брали сортувальні талони для сортування великої кількості постраждалих і брали їх просто як сувеніри до себе. Ми роздивлялися їхні приспособи для внутрікосного доступу. Ми дивилися на ті воротники шанса, ми роздивлялися спинальні щити. Приїхавши з тих змагань до себе на Дніпропетровщину, прийняли таке рішення, що нам теж це потрібно. І вже 10-й рік поспіль проводимо ці змагання. Розпочали в 2009 році, пропустили всього один раз у 2014-му, коли просто нема кому було приймати, брати участь у цих змаганнях і нема кому було їх проводити. А так 10 років проводимо, залучаємо все більшу кількість бригад, залучаємо безумовно Дніпропетровщину, всі бригади всіх станцій Дніпропетровської області. І 4 роки поспіль вже ці змагання є відкритими, а з минулого року є міжнародними. Власне, яку мету ставили перед собою, що мотивувало організаторів? Мотивувало дуже багато таких причин, що може мотивувати. Це, по-перше, підвищення авторитету служби екстреної медичної допомоги, бо нас практично ніхто не бачить. У безпорадному стані забрав хворого на дорозі після дорожньо-транспортної пригоди, врятував життя, привіз до приймально-діагностичного відділення лікарні, здав у лікарню, там хворий одужав, і всі знають, що його врятувала лікарня, там будь-яка лікарня. А швидку допомогу ніхто не знає, швидку допомогу не дуже поважають у суспільстві, не дуже поважно відносяться викликаючі. І тому для підвищення авторитету зроблені ці змагання, для підвищення, безумовно, майстерності також. Для вшанування пам'яті засновника служби екстреної медичної допомоги Дніпропетровщини Степана Олександровича Бешти. Для того, щоб побачили нас можновладці і привернути їхню увагу до себе. І, можливо, знову розпочнеться закупівля швидких, яка не проходить вже 6 років на Дніпропетровщині, взагалі в Україні централізовано. Тобто дуже-дуже багато причин. Ну і саме перше, можливо, подивитися в очі один одному, поспілкуватися, обмінятися досвідом, показати, чого ти вартий, що ти можеш рятувати життя, і щоб це побачила по можливості як можна більша кількість людей. Власне, у цьому році були якісь нововведення? Чого було такого новенького, нестандартного, чого не було раніше? Задання ускладнюються з кожним роком. Керівники учбово-тренувальних центрів практично половини України, от сьогодні у нас на цих змаганнях у нас було 6 областей, Мінськ, наш учбово-тренувальний центр, нашого обласного центру медицини катастроф, спілкуються між собою і роблять завдання все заплутанішими. Вже не буває просто підвищення тиску, просто дорожньо-транспортної пригоди, просто утоплення. Це щось таке, що примусює клінічно мислити, примусює приймати нестандартні рішення для того, щоб все-таки у найкоротший термін, згідно протоколів європейських, врятувати життя. Цього разу, скажімо, був хворий з декстракардією, це коли серце розташовано справа. Тобто його вислухують, якщо вислухують фіктивно, або як на змаганнях, або думають, що то манікен. До речі, як було на змаганнях? Чи всі це зрозуміли? На змаганнях практично всі. Практично всі 18 команд. Декстракардія була, серце розташовано справа. Вперше був повішений. Ну, є, трапляються випадки суїцидальні.
суїцидальні спроби. На щастя, не всі вони закінчуються смертю, тому приходиться рятувати життя. Необхідно рятувати життя у перші хвилини. Тут було повішення, сатаніст повісив людину. Нам допомогли працівники органів внутрішніх справ, знешкодили сатаніста. Треба було зайти в помешкання, і вперше, ніж відновлювати прохідність дихальних шляхів, він розпочати дихати, там були запалені свічки. Аби їх не загасити, то мог би взірватися кисневий балон. Тобто треба мислити клінічно, мислити не тільки як медик, а як розвинена людина інтелектуальна. Треба загасити свічки, зняти з петлі, покласти на пол, відновити прохідність верхніх дихальних, шляхів і розпочати інгаляцію кисню. Аби цей кисень почав поступати до хворого із незагасеними свічками, то було б лихо і постраждали всі бригади. Достатньо таки нестандартні ситуації. Хто розробляв ці сценарії, хто, власне, вам допомагав в організації? Ідеологом цих змагань вже котрий рік поспіль є керівник учбово-тренувального центру, обласного центру екстреної медицини та медицини катастроф Олександр Володимирович Рой. Молода людина, яка вчить фельдшерів, вчить лікарів екстреної медичної допомоги, яка готує змагання вже котрий рік поспіль разом зі своєю командою викладачів учбово-тренувального центру. Котрий рік поспіль вже залучаються до наших змагань керівники аналогічних учбових центрів з України, із Харкова, із Києва, із Одеси, із Краматорська, із Кропивницького. Тобто є десь до десятка людей, які зможуть зробити просто страшні конкурси, в яких дуже складно буде розібратися, але які зустрічаються в реальному житті. І відпрацювання їх, принаймні, на змаганнях допоможе зрозуміти, що станеться в реальному житті, допоможе врятувати життя. Наша знімальна група побувала на змаганнях. Я пропоную переглянути сюжет, відразу після чого повернемося до розмови. Не мешайте, пожалуйста, медикам работать. Не трогайте меня. Чего меня хватает? У вас вообще права уже это есть? Я на вашу сторону. Мы вообще на сколько приехали? Мы приехали вовремя. Бригада швидкої медичної допомоги із Одеси бере участь у чемпіонаті кожного року. Капітан команди Владислав Крижановський говорить, що тут можна навчитися, перейняти досвід колег та показати свій результат. Ми побачили таку ситуацію, яка дуже рідко зустрічається в практиці лікаря швидкої допомоги і взагалі в практиці лікаря. У пацієнта була декстракардія, це коли серце знаходиться з іншого боку, з правої сторони. У пацієнта був невідкладний стан, ми надали йому усю необхідність медичну допомогу професійно, ефективно і доправили його до лікарні. Нам вистачило 10 хвилин для того, щоб якісно надати екстрену медичну допомогу пацієнту. Всього 6 локацій з різними ситуаціями: панкреатит, інсульт, людина, яка повісилась, аварія, відірвана кінцівка та падіння з дерева. Кожна команда по черзі переміщувалась точки на точку. За виконанням завдань слідкували судді, які фіксували час та помилки. Це аварія, яка за легендою сталася тому, що водій втратив свідомість за кермом. Життя йому рятують студенти Дніпровського медичного коледжу. Акуратно, акуратно, ноги витаскуємо. Із ноги кров тече. Так, я наложу час швидко. Конечності, травмоосмотр. Нормально. Крепітація стопи. Міряю. Як видите? Руки. Як видите? Що ви видите? Здесь кровотечення? Да. Під час ДТП вони повинні виявити, що це хворий на цукровий діабет, він вколов собі інсулін, але не встиг поїсти. Це дуже важливо, бо не всі на це орієнтуються. Вони діють як тільки ДТП, як тільки травма, і не орієнтуються, що чоловік не має свідомості, тому що у нього гіпоглікемія. І ми дивимося, чи вони реагують на те, що він без свідомості, чи вони не реагують на це. Другий рік, як чемпіонат став міжнародним завдяки команді із Білорусі. Світлана Філатова 5 років працює фельдшером у Мінську. Жінка говорить, що все було максимально наближено до реального життя. Тому всі ситуації вона сприймала не як гру, а як порятунок людського життя. Ви підніміть його чи ще? Я припиняв. Ще. Все. Давай. Раз, два, три. Сейчас.
Чемпіонат отлично підготовлен. Чемпіонат чудово підготували. Команди працюють дуже злагоджено. На деякий час забували, що все це не справжнє. Настільки реалістично було. У нас все вийшло, але завжди хочеться показати кращий результат. Є до чого прагнути. За словами організатора чемпіонату Радія Шевченка, переможців буде декілька. Краща закордонна бригада, перша студентська команда та одна номінація серед 6 областей України. Окремо оберуть переможця серед 9 бригад Дніпропетровщини, яка представлятиме область на чемпіонаті у 2020 році у Полтаві. Ольга Запорожська, Павло Чорненко. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина. Ну, а ми продовжуємо. Який був відбір? Чи були якісь обмеження до потенційних учасників? Можливо, вікові обмеження чи якісь кваліфікаційні вимоги? У нас дуже жорсткий відбір. Ніяких вікових обмежень. У нас було 6 змагань регіональних на кожній станції швидкої допомоги, екстреної медичної допомоги Дніпропетровщини. Протягом першої половини вересня пройшли змагання. І тут, на Орлівщанській землі, у санаторії-курорті Орлівщина, на фіналі, це дійсно був фінал, оскільки змагалися переможці, які перемогли у кожній станції. Дніпропетровській, Криворізькій, Кам'янській, Нікопольській, Павлоградській, Новомосковській і Дніпровській. Тобто, безумовно, був відбір і немає ніяких вікових обмежень. Хто хоче брати участь на станції, переможе, незалежно від того, він тільки закінчив там медичний коледж, інститут, чи він людина пенсійного віку, хоче брати участь, нехай бере. Ви бачите, ну, не літня, але жінка з середнього віку брала участь із Мінську. Це краща бригада Білорусі. До речі, вона на чистій українській мові нас вітала. Вона працювала у Донецькій області. Спочатку він і поїхала до Мінську. Є прихильницею України, патріотом України, працює там, бере участь. Ніяких вікових обмежень, тільки кваліфікація і бажання перемагати. Власне, які етапи проходили команди, дещо ми вже побачили із сюжету. Я так розумію, були різні локації, були різні завдання, і подекуди вони були дуже нестандартними. Розкажіть детальніше. Було 8 етапів. Перші 2 етапи пройшли одразу після відкриття чемпіонату, який освятив владика Іриней, до речі. І перші 2 етапи були такі, яких не було ні в кого в Україні, ніде я такого не бачив. Перший етап був гумористичний, коли команди поділилися не за місцем роботи, а поділилися за кольором шариків, які вони тягнули з чорного мішка. І вони розділилися на дві команди і перетягували канат. Другий етап був тести. Тести були медичні для членів бригади, і тести були не медичні для тої особи, яка супроводжувала бригаду. Тобто були питання, кому забив гол у фіналі Ліги чемпіонів Андрій Шевченко, хто засновник фірми «Адідас» і таке інше, там столиця Мадагаскару. Зараз ми бачимо вже на екранах. Ці етапи не такі. За декстракардію заповішеного я вже сказав. Був етап, скажімо, відірвана травматична ампутація нижньої кінцівки під час дорожньо-транспортної пригоди. Велосипедисту відірвало ногу. Тобто приїхати не тільки потрібно зупинити кровотечу, почати реанімаційні заходи, потрібно запитати, чи безпечно, небезпечно працювати, оскільки можуть бути які-то фактори дуже, дуже безпечні для роботи бригади. Був етап там, де, скажімо, хворий, приїхала бригада, хворий лежить долі. Він піднявся на залізне дерево, піднявся на стілець, зривав яблуко і впав. Тобто бригада може бути орієнтована на яку-то травматичну патологію, а там був інсульт. Тобто ти можеш шукати переломи, імобілізувати кінцівки, імобілізувати шийний відділ хребта, а не звернеш увагу, що асиметрія обличчя і потрібно вести його до нейрохірургічного відділення, нейровізуалізацію на пошкодження головного мозку. Тобто були такі дуже заковиристі етапи, вони складні стають з кожним роком, стають жорсткішими наші європейські протоколи. Ми вимагаємо в реальному часі використання медикаментів, використання видаткових матеріалів. Якщо ти починаєш інтубацію, ти переходиш від статиста до манекена і проводиш його в реальному часі. Якщо ти проводиш непрямий масаж серця, наш манекен констатує кількість натискань, глибину натискань, тобто все проводиться дуже, дуже складно і дуже жорстко судиться. Тобто це була така собі генеральна репетиція реальних ситуацій, подекуди дуже нестандартних. Це була квінтесенція і концентрація самих реальних ситуацій.
Чому концентрація? Тому що за 8 місяців 509 тисяч викликів обслугувала швидка допомога, екстрена допомога Дніпропетровщини, і лише 1918 виїздів на дорожньо-транспортні пригоди. Тобто вони не трапляються кожні 5 хвилин, на щастя, з великою кількістю постраждалих, але коли вони трапляються, людина повинна бути готова до самого найскладнішого, що ми і представили на наших змаганнях. Чи завжди команди діяли злагоджено та професійно? У яких випадках найчастіше допускалися помилки? Цього разу у нас не було сортування з великою кількістю постраждалих. Ми від нього відійшли, оскільки на кожних змаганнях є такий етап. Цього разу не було. От на сортуванні допускається найбільша кількість помилок. І найбільша кількість помилок допускається під час дорожньо-транспортних пригод. Скажімо, там, де залучалися співробітники органів внутрішніх справ, потрібно було там гіпоглікемічна кома, людина без свідомості. Найскладніше витягти його з машини, витягти дуже грамотно. І тут потрібна командна робота – і медиків екстреної допомоги, і співробітників органів внутрішніх справ, і Державної служби надзвичайної ситуації. Тобто один тримає шию, і хтось бере за кінцівки, хтось підкладає короткий спінальний щит, хтось одягає воротник шанса, комірець шанса, хтось починає прямо в машині, безпосередньо вже в транспортному засобі проводить внутрішню венну ін'єкцію. Тобто командна робота під час дорожньо-транспортних пригод дуже... Ну, ти бачиш, вона є чи її немає, чи команда спрацьована, злагоджена, чи вона тільки сьогодні на змаганнях зустрілася. На цих змаганнях було все дуже високопрофесійно, і це ми бачимо по протоколам, по ітоговій таблиці. Дуже невеличка розбіжність між першим і останнім місцем по протоколах, по кількості балів, тобто немає там 500 і 200. Дуже вже так тісненько, в рядочок, і тобто команди навіть, що, які посіли там не перші місця, то вони не пасуть задніх. Хто ще, окрім медичних працівників, брав участь у змаганнях? Хочу, до речі, дякую за запитання. Хочу висловити подяку ректору Державного університету внутрішніх справ Дніпропетровського державного університету полковнику Андрію Євгеновичу Фоменко за те, що він надав нам можливість відпрацювати міждисциплінарну, міжвідомчу навіть взаємодію між медиками і між працівниками патрульної поліції. Нам був наданий екіпаж патрульної поліції з машиною, які брали активну участь у двох етапах. У першому етапі, там, де у нас сатаніст вішав людину, знешкодили сатаніста співробітника органів внутрішніх справ і дозволили нам безпечно працювати на місці події. Другий етап – це дорожньо-транспортна пригода, яку тільки що коментувала у сюжеті Галіна Гладнєва. Там співробітники допомагали безпосередньо евакуації і забезпечували. Тобто саме вони відповіли на питання, чи безпечно працювати у цьому місці, а тоді вже забезпечували евакуацію і імобілізацію постраждалого. Тому дуже дякую за відпрацювання такої ситуації і на змаганнях, а в повсякденному житті це, безумовно, наші... навіть співробітники екстреної допомоги, оскільки ми в минулому році навчили 96 осіб патрульної поліції за програмою «Перший на місці події», оскільки ми розуміємо, що не завжди ми можемо бути перші, а патрульна поліція, якщо буде перша на місці пригоди, на дорожньо-транспортній пригоді, і почне першою рятувати життя, то це підвищить шанс на спасіння у постраждалого. До речі, ми поспілкувалися з майором поліції, викладачкою тактичної медицини Університету внутрішніх справ Станіславою Миронюк. Власне, вона брала участь у змаганнях. Давайте подивимося. Вже третій рік ми курсантів навчаємо алгоритмам дій в разі екстремальних ситуацій. Взагалі, що таке тактична медицина? Це такі дії в екстреній ситуації, які необхідно зробити саме медичного характеру для того, щоб врятувати життя і здоров'я особи. В житті такі випадки бувають, це і дорожньо-транспортні пригоди, і падіння з висоти, і постраждалі під час вчинення злочину зі зброєю, якщо це може бути постраждала і якась особа цивільна, і працівник поліції, можливо, сам злочинець. 19 вересня я зі своїм колегою, викладачем кафедри тактико-спеціальної підготовки Кондратенко Іваном Миколаївичем, була запрошена на 10-й ювілейний чемпіонат бригади екстреної медичної допомоги, де ми прийняли участь на двох локаціях. На першій локації був сценарій, де ми виконували роль поліцейських, які затримували злочинця, який вчинив повішення іншої особи, а вже бригади екстреної медицини допомагали повішеному.
І друга локація, на якій ми були задіяні, це дорожньо-транспортна пригода. За сценарієм, там водій, потрапивши в дорожньо-транспортну пригоду, був без свідомості, в нього була зламана нижня кінцівка, нога, і в нього була масивна кровотеча. І вже ми допомагали бригадам екстреної медичної допомоги. В таких випадках під час при ДТП ми постраждалого не маємо, як працівники поліції, не маємо права виймати. І лише окрім випадків, в яких існує ризик, а саме загорання машини, або якщо ми розуміємо, що особа, що потерпіла, не дихає, їй необхідно проводити реанімаційні дії. Але швидка діє інакше. Швидка, звісно, виймає особу. І ми, як працівники поліції, можемо допомагати їм виймати особу. Ми можемо накласти турнікет, зупинити масивну кровотечу. Ми можемо накласти шину в разі перелому. І ми, як працівники поліції, можемо допомагати екстреній медичній допомозі виконувати такі дії, які б зекономили ті хвилини, секунди, які необхідні для них і які допоможуть не лише врятувати життя особі, але й його здоров'я. Для нас це також був дуже цікавий досвід, як для викладачів кафедри тактико-спеціальної підготовки, оскільки ми також вчилися працювати з бригадами екстреної медичної допомоги, з ними контактувати, бо це для нас також нове. І так були нарікання з боку екстреної медичної допомоги. Вони казали, що працівники поліції, якщо брати в житті, вони ніколи не допомагають, навіть не пропонують допомогу. Ну, це пов'язано з тим, що вони ще тільки навчаються. Ми навчаємо курсантів наших і будемо мати надію на те, що наші працівники, наші курсанти, які підуть далі працювати, вони будуть допомагати екстреній медичній допомозі рятувати життя людей. Ну, ми продовжимо, пане Радію. Кому було довірено бути суддями на змаганнях? Судді – це найсамовідданіші, мабуть, працівники екстреної медичної допомоги, які працюють в учбово-тренувальному центрі, які неодноразово брали участь і перемагали у обласних, і навіть у всеукраїнських, наприклад, у кремінецьких медичних ралі зимових, перемогла бригада. Ці люди є суддями. Це молоді люди. Один із них – Євген Гроховський, який є чемпіоном Дніпропетровщини по успішних реанімаціях. У нього десятки реанімацій за рік. Це, скажімо, Галина Гладнєва, яка тільки що виступала в сюжеті, ми її бачили. Працює в пренатальному центрі і займається навчанням в учбово-тренувальному центрі. Це старший фельдшер центральної підстанції міста Дніпра, який є на сьогоднішній день емблемою служби. Він був на білбордах, він був на виставках у Мінорі. Він представляє службу зараз своїм обличчям і своїм безумовно інтелектом. Це декілька керівників учбово-тренувальних центрів наших друзів з інших областей України. Там Дмитро Майський з Кіровоградщини, Володимир із Харкова, Олександр Швабний приїхав з міста Київ. Тобто декілька, там, десь 5 осіб з інших областей, які є такими ж ентузіастами, як Олександро, які видумують ці змагання, видумують етапи, які є справжніми просто монстрами нашої служби і цього руху. Власне ж, хто став переможцем і чим команда переможець підкорила суддів? Бездоганним виконанням протоколів, відсутністю жодної помилки і тим, що набрала максимальну кількість балів на всіх шести етапах. Ви сказали про вікові обмеження. Це випадково, безумовно, але ми можемо показати, що лікар у нас працює з 15 січня 2019 року, на протязі півроку працює лікар. Фельдшер працює з буквально декілька місяців після закінчення медичного училища. І ці люди, які працюють, не працюють навіть щороку на службі, вони були волонтерами під час свого навчання, і вони прийшли в службу швидкої, вони перемогли на Дніпропетровській, на Дніпровській станції, і вони перемогли практично пів України на цих змаганнях, і вони будуть представляти Дніпропетровщину у 20-му році на всеукраїнських змаганнях. Власне, чи все вдалося, на вашу думку? Не буває без помилок. Ми їх, безумовно, опрацюємо, і 11-й чемпіонат буде ще кращим. Але ті, хто приїхали, у нас конкурс на наші змагання, наш чемпіонат, ті, хто приїхали, дуже вражені, вони хочуть сюди приїздити ще раз і неодноразово. До речі, що пишуть учасники, судді, гості на сторінці у Фейсбук ініціатора змагань Радія Шевченка? Давайте подивимося.
Дякуємо і призерам, і учасникам. Ви разом робите одну важливу справу. Організатори теж трудяшки. Дякуємо всім за тепло, з яким нас зустріли, за драйв і задоволення. Дякую всім, і організаторам, і суддям, і колегам. Ми щасливі, що мали змогу взяти участь у цьому святі екстреної допомоги. Усі ми об'єднані однією метою – рятувати життя, тому що здоров'я та життя людини – це найцінніший скарб. Чемпіонат є майданчиком, де бригади не тільки здають іспит на професійну майстерність, а й мають можливість для плідного спілкування та обміну досвідом. А також отримують потужний поштовх для вдосконалення. Дякуємо організаторам за цю можливість. Речі радіо, я переглянула усі стрічку відгуків, і негативних там не було. Напевно, на досягнутому. Не збираєтесь зупинятися? Наша мета, щоб всі 280 бригад екстреної допомоги Дніпропетровщини були на тому рівні, на якому виступили наші 9 бригад із 6 станцій Дніпропетровської області з обласного центру медицини катастроф. Тоді можемо запевнити, що всі випадки надання екстреної допомоги будуть на висоті і життя буде врятовано. Щиро дякую, що ви сьогодні у нас були в гостях. Успіхів вам у вашій роботі. Наостанок хочеться побажати здоров'я усім. Це була тема дня. Я і ведуча Олена Федоренко. До зустрічі.